потрібно не дотримуватися регламенту. Олег Іванович, ви знаєте всю ситуацію на підприємстві. Ваш ж керівник, який недавно був зв'язаний так дуже плідно з правоохоронними органами, все розказав. Вибачте. От я, шановні колеги, я вибачаю, звичайно. У нас так не прийнято, але у нас пам'ятаєте, коли ще голосувався голова обласної ради, то брали мікрофони, хто хотів. Тим більше я ще раз вибачаюсь, тому що ну просто людині самі можливо пояснювати буде складно. Я в цій ситуації трошки отримав інформації і хочу вам, скориставшись тим, що народний депутат, можливо, це і неправильно. Я не готувався. Я просто почув виступ свого колеги і ну просто не зміг, не стримався. Вибачте. Я трошки буду дуже коротенько, я не буду читати з листочка, я просто поясню, що насправді відбувається. Ми не в захваті від того призначення, і фракція «Батьківщина» в обласній раді про це говорила. Ми наполягали, що треба зробити з колективом, помірковано, знайти порозуміння, прийти спільну комісію створити, прийти до якогось спільного рішення. Але зробили так, як зробили, вже є зроблено. Людина працює, колектив її приймає і про що говорять засоби масової інформації. Тому цей виступ пов'язаний тільки з одним, що за голосування попередньої сесії, де мав бути знятий наш перший заступник, була обіцяна Полтава-Фарм саме радикальній партії. Тому вона дуже-дуже обізнана в цьому питанні. Ви ж бачите, як ґрунтовно підготувалися, звернулися до прокурора. Людина працює. Я вважаю, що правильно було б дати можливість людині розвітуватись, але щоб вона була підготовлена. Я ж вас не заважав виступати. Шановні, я ще зараз все поясню. Дати можливість виступити і пояснити все по цифрам. Ми не проти, ми тільки за. Що люди мають отримувати якісні ліки вчасно і щоб вони всі були. Тим більше про наркотичні ті засоби говорили, що їх не вистачає. Шановний, заспокойтесь, колега, що засобів не перетворюйте на бардак засідання сесії. Ви виступили, так, значить, що їх немає. От наш керівник одного з підрозділів каже, що вони є. Тобто це вже не є, не відповідає дійсності. Тепер відносно виступаючого. Шановні, хто б ще виступав? Може вам хабарі не несуть? Чи ви забули, як з трибуни Верховної Ради прокурор, який із-за цього був знятий був прокурор, саме завдяки вам. Ляшко пішов, домовився, що він лідер радикальної партії, що він буде працювати разом з президентом і робити все, що завгодно. Тільки зніміть це питання. І відповідно треба зняти генерального прокурора. Все. І співпало, що і було бажання, в принципі, у президента. От така ситуація. Хто про це говорив? Тому я ще раз наполягаю, що фракція «Батьківщина» не в захваті від процедури, яка відбувалась по призначенню. Хвора людина. Хвора людина. Хвора людина. Я прошу вас. Прошу. Я закінчу, у нас є позиція фракції, ми це питання не підтримуємо, ми чекаємо звіту, на коли б він був не призначений, потім робити висновки. Рішення колективу трудового і рішення комісії, якщо це буде потрібно. Створено. Дякую.